Ремрота для озброєння бригади, як медики для особового складу. Врятувавши одну одиницю техніки, можна зберегти життя багатьох наших воїнів та зробити з поганих росіян в хороших. Їх називають тиловиками. Проте ремонтні роти працюють незалежно від будь-яких погодних умов та від інтенсивності бою. Адже від справності техніки залежить перебіг подій самої війни. Це одна із ключових підрозділів в військах. Чому? Тому що техніка у нас застаріла і вона дуже часто виходить з ладу. Ось ви самі бачите, ззаді за мною стоїть техніка. Ну, виходить вона з ладу, потрібно її ремонтувати. По мірі можливості надаємо допомогу в ремонті, по мірі запчастин надаємо також допомогу в ремонті. Іноді легкий ремонт армійці вимушені робити на місці, тому що броня на передовій може знадобитися будь-якої миті. Щоправда, важливо ретельно маскувати місця технічного обслуговування. Що десь двигун там підпалили чи там десь підбили, таке, що не можна його на ходу підремонтувати, то це вже складне, це вже тягнеться на місце ремонту. А таке там десь там патрубки, там води долити, масло поміняти, то і все, і там фільтра замінити, то ми все робимо по мірах можливості десь так в дорозі. Щоб нас не спалили, то ховаємося в посадках і в лісополосах і так ремонтуємо. Для підрозділів, на позиції якого щодня прилітає, проблеми зі зброєю – це суттєво послаблення вогневої можливості. Найчастіше проблеми виникають через те, що у бійців не завжди є час щоразу чистити та змащувати зброю, адже це є основним в її експлуатації. Поки стріляє, чистити не буду. Але треба змащувати, ремонтувати, бо нагари йдуть, клинить саме потрібний момент, коли не сподіваєш. Ярослав зізнається, що дуже любить свою роботу, адже зберегти життя побратимів є найбільшою його мотивацією. Поки вона працює, зберігається життя людей. Якщо вона вийшла з ладу, люди гинуть. Наші побратими хлопці гинуть. На ремонт зброї та техніки зазвичай відводяться тижні, а то й місяці. Проте хто, як не військові ремонтники, знають ціну швидкості робіт. 14-15 рік був в бойовому підрозділі, і я знаю, як оця річ там потрібна. І за цього я своїх людей так само примушую, заставляю думати, що отут, тут добре. Але там хлопцям вона більш важніша і нужніша, як на швидше.